Ну що ж, обіцяли, от і повертаємося. Максим, ти можеш зайняти свою стандартну позицію. Місіонерську позу? Так, дивіться, дуже багато в групі Facebook «Людоньки порадьте» серйозних запитань ставлять, але... Де вже? Але, та, але я умудряюся знайти несерйозні. Одна жіночка запитує, зараз... Яка година? Яка, та, яка година? В комп'ютері зламалися, бачу. Вам сподобається. Каже, «Людоньки, порадьте». Є машинка сушильна, 60 на 60 сантиметрів, а дверний пройом тільки 56. Порадьте... Порадьте, як її запхати. А до того, як купляли, це не можна було додумати. Порадьте, як її запхати, увага, до повернення чоловіка з полювання, щоб він вернувся і побачив, що ніби вона там і стояла. Бо маю підозру, що якщо її не запхаю, то з балкону хтось сьогодні буде летіти. Або я, або вона. Боже, Юра, в мене таке враження таке складається, що ти прикалуєшся, що ти сам складаєшся. Ні. Люди реально я можу робити, та, я можу робити принтскріни і присилати вам. У мене одне питання, я не поняв, що це за сушилка така? Для одягу. Одяг сушить. Ну чекай, то сушилка розкладається? Ні. Є така машинка. Сушка, як і пральна машина, вона також з барабаном, тільки ти зробив прання, і щоб повністю його висушити, закинути. А ти її випустили після айфона така прикольна? Така полезна. Я не знаю. Але така сушарка дуже псує речі, насправді. Ну от, треба було порадити. Кажіть, може, воно псує речі, коли буде летіти? Псує речі! Ну, але розумієте, 60 на 60. 4, чи там 56, чи 55 сантиметрів не вистачає. І вона на повному серйозі треба... До повернення чоловіка з полювання. Максим, які би твої були поради? Ні, поки вона така, знаєш, машинка, звісно, в калідорі стоїть. В калідорі? Вона сидить, чуєш, такого, все викликне, темнота в хаті. Мрак. Тут, що за? І така, знаєш, і пес гавкає з боку. Боку гавкає пес, зайці побігли до хати. Заходимо медвідь. Що робить сушарка? А що можна порадити? Ну, я вам хочу сказати. Можна, дивіться, шановна панянко, змастіть вазеліном то, посилайте засунути, бо інакше вибиваєте раму. А що ще можна зробити? Ну, насправді той пост, він вже декілька днів висить, я тільки сьогодні його. Зачепили сам на заболконі петлі. Сьогодні його звучив. Там він зібрав найбільше коментарів. Ну, так там, коментарі від жінок були такі. Можливо, він не такий злий, як ви собі думаєте. Зустріньте його на тій сушці, або оголеною, або в сексуальній білизні. Поміняйте код від під'їзду. Змініть замки на двері. Були такі поради, що можна зняти кришку зверху, ну, тобто, якщо ти боковушки знімаєш. І сховатися в сушарці. Так. І стати стрункою. І стати стрункою. Включити її, закритися, трошки прокрутитися. Ну, що можна було зняти бокові стінки, можна було там, як вони називаються, обналічники на дверях. Ну, щоб зробити. А найкраща порада, яка була, треба було поміряти двері перед тим, як... Хто знав? Хто ж знав, що таке може. Боже, як невдобно вийшло, називається. Ну, люди, дуже багато коментарів. До речі, знаєте, що було? Були люди, які вночі, я перечитував коментарі, каже, ми вночі не спимо, чекаємо, поки чоловік повернеться. Бо вони хотіли знати результат, наскільки ця історія зацікавила. Виставила фотографію чоловіка, він дійсно стоїть з рушницею в коментарях. Прийшов довольний, історія закінчилась добре. Ні, прикинь фотографію, чоловік з рушницею, знаєш, і ти от під ногою жінка. Але в мене головна порада для жінок, бо ти до такого могла додуматись тільки жінка. То точно. Перш ніж піти щось купляти, подумайте над розмірами, зробіть заміри дверей, і потім вже йдіть. В кінці кінців скористуйтесь розумом. Він там не просто так. Так. Юра, як то було, коли йде купляти з одну щітку, він себе теж клавіші міряє кожну, щоб нормально лягало. Тому Еріка, слухайте Максима, бо він щось придумав, тільки що Еріка вам дає. Користуйтеся розумом. Корисна порада. Отака корисна порада. В «Людоньки порадьте».